Діджиталізація країни, велике будівництво, коронавірус та війна. Цим запам'ятались 3 роки каденції Володимира Зеленського. Сьогодні, поки в Україні війна, його запрошують виступати в парламенти по всьому світові. Стоячи, йому аплодують, його ім'ям називають вулиці. Йому навіть деякі країни пропонували політичний прихисток, але він залишився в столиці. Він навіть готовий стати пліч-опліч з українськими захисниками. Та попри це, у роботі Зеленського були й недоліки, вважають експерти. Зокрема, це кадрова політика, часті заміни в президентській команді та купа виконуючих обов'язки замість повноцінних керівників. Про плюси та мінуси 6-го президента народні експерти розкажуть. Захищає наш народ, стоїть разом з нами для того, щоб ми були незалежні та подолали агресора. Зеленський, не знаю, мені кажеться, що він... Я его поддерживаю в том, что он делает, и мне нравится то, что он делает. Он как говорил изначально, что он хочет для этой страны всего хорошего, а так вроде бы старается со всех сил. Настоящий руководитель в военное время. Это плюсы. А минусов там много было. Мы видим, что это президент, который именно за украинцев, за нашу страну. Вот, чувствуем очень сильно поддержку нашего президента. Плюсы только после войны. А до этого больше бизнеса. Сейчас он стал президентом. Но, к сожалению, вот у меня опасения. Война когда-нибудь закончится. Но очень большая популярность. Это опасно. Мне бы хотелось, чтобы война закончилась, и его бы не избрали как Черчилля. Потому что это опасность узурпации власти, опасность демократии. Я голосовал не за Зеленского, скажу. І зараз він просто, як сказати, просто обличчя. І я не думаю, що це, що він говорить, це говорить він. Я гадаю, що він просто начитує якісь тексти і все. Не можу відповісти. Я трошки аполітичен. Плюси? Ну, сплотив націю. Мінуси? Не може позбавитися корупції. Я вважаю недостаток. То, что подписали закон о продаже земли. Вот это вот меня очень волнует. Этот вопрос. Даже после окончания войны. Він оказався таким президентом, який зміг взяти під керівництво нашу державу. Йому ж пропонували одразу бігти кудись там. Але він залишився. Я не дуже люблю Зеленського, але маю віддати належне. Він зараз, як на мене, він вчиняє добре. Перші мінуси в нього були, що він неправильно набрав команду. Зараз я так бачу, він вже виправляється, вже більш-менш виправився. А зараз він молодець. Плюси то, що він молодий, задорний, прогресивний. Красивий. Ну, все тільки хороше я можу. І любимчик народу.